Вони смачні й соковиті. Їх люблять усі – дорослі і діти. Вони ростуть практично усюди, тому ними можна поласувати в будь-яку пору. Вони бувають жовті, червоні, зелені. Цього тижня ми говоримо про яблука! Скільки існує сортів яблук? Як вичавити сік вдома і не тільки? Смачно і корисно! Печемо смаколики з яблук! Багато цікавих фактів про яблука! Скільки можна з'їсти яблук в день? І наостанок, в якому мистецтві зустрічаються яблука? Які є сорти яблук? Як приготувати смачну випічку? Більше цікавих фактів про яблука ви дізнаєтесь у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів» у програмі «Рожеві окуляри».